Привіт, друзі! У мене для вас нова інформація відносно змін в Польщі, відносно самоізоляції. Ну що ж, поїхали до новин. Друзі, насамперед хотів би вас повідомити про те, що Міністерство охорони здоров'я України оновило списки країн, звідки можна приїжджати без 14-денної самоізоляції. Ну і, звичайно, списки країн, де потрібно буде знаходитись на самоізоляції. Посилання на цей список я залишу в описі під цим відео. 18 червня на офіційній сторінці gov.pl Міністерство здоров'я опублікувало наступну статтю, в якій йдеться, що люди, які прибули в Польщу і будуть знаходитися на 14-денній самоізоляції, зможуть здати тест на 10-11 день і уже на 12-й день зможуть, якщо буде тест негативний, зможуть уже приступити до праці або ж іти до родичів, ну і жити своїм нормальним життям. Але як це все буде відбуватися і скільки це буде коштувати, друзі? Коли ви в'їжджаєте на територію Польщі, так і змушені проходити 14-денну самоізоляцію, то вас просять мобільний телефон. І на цей мобільний телефон на 8-й день ви отримаєте смс про те, що на 10-11 день ви можете вже приїхати і здати тест. Чому, друзі, я сказав приїхати? Тому що здати цей тест можна буде лише при умові, якщо ви маєте власне авто. Або ж ваш товариш, який разом з вами приїхав, також має власне авто. І ви разом можете в той самий день поїхати і здати тест на коронавірус. Ця послуга, тобто тест, буде для всіх абсолютно безкоштовною. Що це все означає? Що ви на 3-4 дні просто швидше звільнитесь від 14-денної самоізоляції. Ну, в принципі, і це буде безплатно. Мінус, який тут є, що ви не можете самостійно добратися, якщо не маєте власного авто. Але, друзі, також на сайті повідомляється, що ви можете також зателефонувати, і є деякі мобільні пункти, які можуть самостійно до вас приїхати. Хоча зараз уже знаходиться близько 100 тисяч людей на 14-денній ізоляції в Польщі, так, це, я думаю, ще не кінцева така цифра, можливо, їх є й більше, але нам повідомляють таку цифру. Для того, щоб перевірити, що показує тест, який ви здали, ви зможете в програмі, яку скачуєте, домова «Кварантанна», яка буде показувати декілька результатів. З результатами я вам раджу ознайомитись на офіційному сайті, щоб я не помилився десь словом. Там їх є декілька, ви зможете їх прочитати і вже знати, напевно, як і що означає кожен із цих тестів. Ну і якщо негативний буде тест, то вас просто звільнить з карантани. Тобто, що це означає? У вашій аплікації, де ви є зареєстровані, буде показувати зеленим, що ви типу звільнені, а не червоним. І ви вже можете без проблем пересуватися в будь-куди і будь-на чому, в будь-якому стані. А що ви, друзі, думаєте відносно змін до цієї самоізоляції в Польщі? Чи думаєте ви, що вона війде в життя і буде нормально працювати? Якщо ви будете мати такий процес, то прошу описати його в коментарях під цим відео. Можливо, ви комусь допоможете, і хтось буде знати вже, як це зробити, і йому буде набагато легше. Буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. До наступного відео. Побачимось!